Я і хлопчина, який мене спитав це запитання, Вадим Дзюнько. Так. Взагалі-то, перепрошую, поставив тобі це запитання. О, це о, нарешті я вімкнувся, та поставив. Добре, блядь. Окей. Отже, поставив тобі. Знаєш, це добре, блядь, але я все одно не маю чим тобі відповісти, знаєш. Тому поправляємо надалі. Я зараз вигадаю жарт, чекай. Ні, просто, ну, типу, так як я говорю, реально, то він просто втомиться мене. То він просто втомиться мене виправляти, тому що, ну, я людина, яка досі говорить 200. Ну, це вже невиліковано. А чуєш, а ти можеш, якщо він прям багато буде таких слів говорити, харкнути в лице, можеш ти? За донат. За донат. Боже, як я би хотів, щоб воно попало в Дзюнька. Інформація про те, що Кримський міст тудам-сюдам, я дізнався від Вадима Дзюнька. Так, я скажу відверто, я вийшов з туалету і цей. Ну, вже був інформації багато. Ми знаходилися в місті Суми. В Сумах, так. Ну, клас, добре. Без Сум? Я думаю, що ти зразу вичисляєш, знаєш, коли говориш про цим Червоноград, люди такі, о! Червоноград? Я ж кажу це, блядь. А ну, Квасилів! Рясне! Та, ви навіть тут далеко, блядь. Класний жарт. Оце класний жарт. 200 разів його пробував. Ось, і я сплю, гарненько бачу прекрасний сон, проте, можливо, навіть як це якраз Кримський міст і падав у воду, і я розвертаюся на ліжку направо, і я бачу Вадима Дзюнька, який мужньо стоїть в дверному оцьому... Да-да, скажи, як між. Проміжжі, в мене таке слово. Проміжжі, промежені у тій. Ну, хай говорить, хай скаже. Мені здається, що навіть Андрій вахує. Все, продовжуй. Проміжжя, це звучить просто як село. І я бачу Вадима, який ось так стоїть. Нагадаю. І каже, Кримський міст йобнули. Стою, ніби я сам його йобнув. Хоча перед тим йобнув, скоріш за все. Ну, а в тебе як зосталася інформація про міст? Мене? Отже, я був тут якраз з вашим попереднім гостем Віталіком Гордієм. Так. Дома. Ось. Ми от те, що ти сказала, увечері ще зробили. Те, що сталося з мостом, але ми це зробили з собою. Та-та-та. От, і виходить, що я просто... Десь це була 9 ранку, здається, і просто я чую, я прокидаюся від слів як в Кримському мосту пизда. Ага. Я просто чую ці слова, і я просто ось так встаю з ліжка, біжу такий до Віталіка, прибігаю, кажу, що, серйозно? І він мені показує якийсь тік-ток, ржачний тік-ток, де Путін оце каже, раз, два, три... Бабах! І там міст. І я йому кажу, ти дебіл? Я прокинувся, ти мені якийсь сраний тік-ток показуєш зараз. Я повірив, що бахнули Кримський міст, а як ти міг? Я настільки вже в це повірив, та? А потім виявилося, що це правда. Це правда. І я не менше був вражений, аніж тоді. Ну це прекрасний ранок, просто погодьтеся, коли інформація про Кримський міст, це дуже-дуже офігенний був ранок. Чесно.